Вітаю вас в ефірі телекомпанії «Круг». Новини тижня. Тільки найцікавіші події та теми минулого тижня для вас підготували наші кореспонденти. У студії Тетяна Захарян. Сьогодні в нашій програмі ви побачите. На сесії міської ради Геннадій Труханов розповів про запізнілу боротьбу з коронавірусом, а депутати роздавали під забудову землю, що залишилася. Численні конфлікти пасажирів і водіїв. Одесити незадоволені організацією роботи транспорту під час карантину. На новому ринку провели позапланову дезінфекцію. У літньому театрі в Горсаду замість дитячого майданчика зводять МАФи. Україна і світ продовжують боротися з поширенням коронавіруса. Країни оголошують режим надзвичайної ситуації, закривають кордони і намагаються мінімізувати наслідки вірусу. Для попередження поширення коронавірусу мер Одеси Геннадій Труханов розпорядився 16 березня в місті припинити роботу всіх об'єктів загального користування, крім продуктових магазинів і аптек. З метою безпеки в Одесі, як і в інших містах, вже закрилися багато закладів і установ. Продовжують працювати ринки, продуктові магазини, зоомагазини, а також аптеки, заправки, СТО та поштові відділення, а також банки, деякі відділення переходять на скорочений робочий день. Лікарні, амбулаторії та ветеринарні клініки працюють в звичайному режимі. Введено обмеження в громадському транспорті. На черговій сесії міської ради Геннадій Труханов і його підлеглі намагалися представити свою величезну роботу з боротьби з коронавірусом. У підсумку з'ясувалося зворотнє. Одеса, як і раніше, не готова до великого поширення захворювання. При цьому головним питанням порядку денного стала роздача залишків міської землі під забудову. Незважаючи на суворі та навіть залякуючі попередження лікарів, далеко не всі депутати і чиновники прийшли на сесію в масках, хоча саме вони повинні показати приклад населенню. Попереджаючи питання опозиційних депутатів, міський голова сам доповів про напружену, на його думку, роботу мерії у зв'язку з епідемією, яка нам загрожує. Епідемія коронавірусу проявила себя уже в таких активной фазе. Мы начали работу по выработке мер по предотвращению и распространению в городе Одессе. Было проведено 7 заседаний комиссий по вопросам техногенно-экологической безопасности и чрезвычайных ситуаций. 7 комиссий, на которых обсуждались как раз эти вопросы. Основными вопросами была координация действий наших, городской власти и государственных органов власти. Багато говорити на засіданнях не означає вирішувати. Коли на трибуну вийшла заступник Одеського міського голови, директор департаменту фінансів міської ради Світлана Бедрега, з'ясувалося, що стан справ далекий від бажаного. На сьогоднішній день є велика проблема, і те, що ми знаємо, це обладнання, яке необхідно в палатах інтенсивної терапії. Станом на вчора у нас в наявності в наших закладах було 60 апаратів штучної вентиляції легенів, підлягає закупівлі 50. Пересувні апарати – це якраз для бригад невідкладної допомоги – 4. Аналізатори крові – 4. Пульсоксиметри – 200. Монітор пацієнта додатково планується закупити – 21. Кисневі концентратори є в наявності – 61. Планується – 232. Комунальне підприємство «Одесфарм» вчасно не проявило необхідного завзяття до роботи. В результаті городянам доводиться купувати маски по 24 гривні 50 копійок. В кілька разів дорожче, ніж було можливо. Два місяці взагалі не було масок на ринку України. Це ми остатки просто викупаємо, хто нам пропонує, тому що було дуже багато жалоб від одеситів поступало іменно, тому що нету взагалі масок в аптеках. Поширення вірусу почалося до Нового року, і подумати про маски логічно було ще тоді. Якщо для населення ми зможемо закупити маски по меньшей цене и реализовывать их по меньшей цене, сделайте все возможное для того, чтобы в сети, в нашей сети «Одесфарм» маски были самыми дешевыми. Підвівши підсумки обговорення успіхів в боротьбі з вірусом, зайнялися улюбленою справою – роздачею землі окремим громадянам і юридичним особам. На порядку денному цей розділ включав 31 питання. В блоці 6 було тільки 8 рішень, 8 пунктів. Сьогодні це вже 31. Тобто більше 20 пунктів
да, по земельным вопросам добавлено. Именно земельные вопросы, которые могут быть скандальные вопросы, принимаются ночью, рассылаются ночью депутатам, и мы только утром видим проекты решений, которые не всегда мы понимаем, потому что они без пояснительной записки, без подосновы, с которыми мы могли бы ознакомиться. И это наталкивает на мысль, что сейчас под шумок мы спешим, мы вообще спешим, вы видите, да, то есть я имею в виду чиновники и те, кому нужно быстро выполнить заказы, спешат, поэтому выносится очень много таких вопросов без обсуждения. Ольга Квасницька запропонувала створити історико-культурний парк на території колишнього санаторію «Червоні зорі», побудованого на місці старовинного кладовища. За рішенням Міністерства культури, ця ділянка включена до переліку пам'яток, що не дозволяє її забудувати. Але провладна депутатська більшість пропозицію не підтримала. У команді мера все ще сподіваються, якими шляхами відібрати у одеситів ще шматок землі в курортній зоні. Не пройшла і пропозиція Ольги Квасницької про створення на місці занедбаної парковки на вулиці Тихій скверу імені футболіста Василя Москаленко, єдиного майстра в історії одеського футболу, хто забив більше сотні голів. Очевидно, і на цю ділянку у нашій мері є свої будівельні плани. Загалом, до епідемії місто не готове, а землю продовжують роздавати. Поспішають, щоб встигнути до осінніх виборів. Олександр Виноградов, Юрій Шинкаренко, телекомпанія «Круг». Одесити не задоволені організацією роботи міського транспорту у зв'язку з карантином через коронавірус. Обмежувальні норми для перевізників викликають конфлікти пасажирів з водіями і між собою. Зранку трамваї і тролейбуси пролітали зупинки майже порожніми. За новим розпорядженням центральної влади, водії зобов'язані брати не більше 10 осіб, так само, як в маршрутках. Пояснення цьому мудрому рішенню немає. На багатьох остановках в салон сідає більше десятка, і водії відмовляються їхати. Спізнюються всі. Вийдіть, пожалуйста, там 30 трамваїв стоїть, ребята! 30 трамваїв! А людей скільки стоїть на остановках? А я пішком іду на роботу, нас і так іміють! Сами себя еще имеете. Трамвай не уедет. Что вы делаете? Бестолковые. Іноді народ змушує водіїв робити по розуму і справедливості, яких явно не вистачає нашим чиновникам. Ну бабушку пустите, ну слушайте, ну это самое. Ну бабушку пустите. 10 чоловік. Ні, бабушку сади по-любому, дорогой. Ну сади бабушку, бабушку сади, кто-то виходить. Смотрите, кто-то виходить. Бабушка сядет, сейчас поедет. Бабушка, давайте, дорогая. Ладно, молодые, а старые. Есть у кого-то совесть, уважаемые. Був випадок, коли обурені пасажири розбили скло в трамваї, а одному водієві навіть погрожували ножем. На житловому масиві Котовського народ перекрив трамвайну лінію, вимагаючи везти всіх. Багатьох конфліктів могло б не бути, якщо б чиновники прислуховувалися до здорового глузду. Трамваї тролейбус в два рази більше маршрутки і можуть вільно вмістити 20 пасажирів. Але хтось найрозумніший вирішив перевозити всюди по 10. Українським громадянам довелося в черговий раз побачити доказ дурості бюрократичної системи. Адміністрація Нового ринку позапланово провела дезінфекцію всередині і зовні. Так, тепер ринок будуть дезінфікувати частіше засобом з підвищеною концентрацією «Кристал-900» два рази на місяць. Згідно з постановою Кабміну, в Україні введено карантин по коронавірусу з 12 березня терміном на 3 тижні. Першим в місті, хто відгукнувся на обробку всієї площі по периметру, а також всередині приміщень, став Новий ринок. Незважаючи на те, що ринок на постійній основі щопонеділка проходить санітарну обробку. Эта дезинфекция не делалась в городе, потому что тех вирусов, которые мы хотели уничтожать, у нас не было. И сейчас его нет. Чтобы предохранить сегодняшний день дальнейшую эффективность его действия, мы его решили принимать. В ближайшее время на всех местах будут поставлены вот такие емкости, которые дезинфицируют руки. Всем клиентам, посетителям, сотрудникам, все могут пользоваться этими средствами. В ближайшие дни вы увидите в мясном корпусе, где контролеры находятся. Обробляти будуть ринок на вулиці і всередині в корпусах протягом 3 годин препаратом, який вбиває всі віруси, в тому числі туберкульоз та ВІЛ – «Кристал-900». Як розповів представник інспекції, яка проводить дезінфекцію Андрій Козлов, препарат досить ефективний, але при цьому абсолютно безпечний. Він затверджений Європейською комісією МОЗ і ніякої шкоди не приносить. А вже через 4 години після обробки можна користуватися тим, що побризкано та оброблено. Ми зараз працюємо препаратами, которые убивают
все ВИЧ, туберкулез, вирусы, все что угодно. Рынок будет обработан полностью. И еще будут обработаны в магазинах ручки, двери хлорсодержащими препаратами, тоже от коронавируса. Велику дезінфекцію тепер проводитимуть двічі на місяць і два рази на тиждень будуть обробляти магазини всередині, а також ручки дверей. Для співробітників та відвідувачів ринку встановлять ємності з дезінфікуючим засобом. Наступним оброблятимуть ринки «Північний», «Привоз» та «Новий привоз». Депутати Одеської міськради, члени постійної земельної комісії узгодили відведення землі на вулиці Посмітного, 20А для компанії «Елас Білдінг». Як повідомляє Центр громадських розслідувань, ділянку площею 34 сотки, призначену для будівництва та обслуговування багатоквартирного житлового будинку з вбудовано-прибудованими торгово-офісними приміщеннями та підземним паркінгом. На минулій сесії у депутатів викликав питання будинок-гігант, який хочуть побудувати біля навантаженої ділянки дороги, оскільки поруч фірма «Гефест» вже возводить 16-поверховий будинок «Мілос». Кінцевий бенефіціарний власник компанії «Гефест», яка активно забудовує Одесу, Васіліос Бомбарас. У новій візуалізації, представленої депутатам, висотність знизили. Одесити не вірять в те, що на трасі здоров'я з'явиться яхт-клуб, посилаючись на надану візуалізацію. У цьому проєкті все зображено не як майбутній яхт-клуб, а як висотна будівля та котеджі, а точніше готельний комплекс з таунхаусом. Афера року. Саме так називають одесити ситуацію, яка відбувається на трасі здоров'я. А якщо бути точніше, на місці колишньої човнової спортивної станції стадіону «Динамо» на французькому бульварі 1/5. Її забрали нібито за борги кияни на початку березня 2018 року. Тоді ж київська компанія «Верда Плюс» під фіктивний договір позики забрала собі у власність приміщення, які належали стадіону на пляжі. Зараз там йде будівництво нібито яхт-клубу, пишуть деякі ЗМІ. Однак, судячи з візуалізації, яку надає компанія-забудовник «Мегалайн», на прибережній смузі плануються три корпуси від 3 до 11 поверхів, площею понад 22 тисяч квадратних метрів, в тому числі 157 кімнат для відпочинку та 48 паркінг-місць. При цьому для майбутнього яхт-клубу не передбачені причали для стоянки суден. Замість пристроїв для причалів передбачається використовувати довколишні існуючі причали поза даної території. Більш того, до ділянки немає жодного під'їзду, крім як по трасі здоров'я. У проєкті прямо вказано, що доставляти людей в яхт-клуб планується на електрокарах по тій же самій трасі здоров'я. Жителі Аркади, громадські працівники та активісти весь цей час ведуть боротьбу з ТОВ «Варда Плюс». І більш того, суд стає на сторону одеситів. Прокуратура Одеської області звернулася до суду з позовом розірвати договір оренди земельної ділянки на французькому бульварі 1/5, який уклали між Одеською міськрадою і одним з підприємств міста. До слова, вартість земельної ділянки, переданої в оренду, становить понад 3,5 мільйонів гривень. У цій ситуації трагічність полягає в тому, що одесити втрачають унікальну оздоровчу спортивну територію – трасу здоров'я, яку побудували у 1960 році, попередньо посадивши на схилах дерева та провівши масштабні роботи по зміцненню берегів. Мерія пообіцяла одеситам зберегти сквер навколо колишнього кінотеатру «Вимпел» на Адміральському проспекті. Межі зеленої зони затвердила сесія міської ради. Залишається неясним, хто і коли упорядкує територію. Сквер обмежений Адміральським проспектом, вулицями Краснова, Героїв-прикордонників і Гараневою. В 13-му році компанія «Вимпел Інвест» збиралася побудувати на місці кінотеатру торгово-розважальний центр. Громадські активісти не раз виступали за збереження загальнодоступної зони відпочинку. Врешті-решт будівництво так і не почалося. У приватній власності знаходяться будівля кінотеатру, де кілька років тому відкрили магазин. Розташовані за ним руїни літнього кінотеатру, улюблене місце збору всякого антигромадського елементу і занедбане протягом невизначеного часу підземний туалет, розплідник з розведення щурів і звалище сміття. Територія стоянки приватного автотранспорту на Героїв-прикордонників, якщо вірити плану, стане частиною скверу. Щоб власник почав будівництво і не захопив сквер, міська рада з явним запізненням вирішила затвердити його межі. Хто зараз є власником будівель, на сесії не повідомили. Немає цієї інформації і в державному кадастрі. За рішенням сесії площа скверу становить 1,46 гектара. Я звертаюся до вас проханням, щоб ми контролювали, що там буде відбуватися. Ми зробимо зустріч таку з власниками або з представниками власника.
посмотрим с вами, что там будет на самом деле, как подкорректируем, дополним. И, конечно, пора уже навести там порядок в этом сквере. Долго мы шли к этому. Надеюсь, что в этот раз мы приступим, и в ближайшее время мы еще получим хорошую, комфортную территорию и общественное пространство для одесситов. Надо будет проконтролировать, чтобы это все произошло так, как мы себе представляем. Залишається з'ясувати, наскільки уявлення міського начальства про суспільний комфорт збігається з інтересами одеситів. Рішення нашої влади вже багато разів викликали протести, а обіцянки не виконувалися. Олександр Виноградов, Юрій Рух, телекомпанія «Круг». 17 березня в режимі відеоконференції з апеляційною палатою антикорупційного суду йшло відкрите судове засідання у справі «Краян». Позаштатного кореспондента інтернет-сайтів «24 канал» та «Лівий берег», спецкора одеського видання «Усі» Катерину Петренко та фотокореспондента Наталію Довбиш силою вивели із зали Приморського суду, порушуючи законодавство. Журналістів виставили за вказівкою старшого розпорядника Сергія Іскрова четверо представників судової охорони під головуванням керівника підрозділу Віктора Пашка. Це не повістка у вас, там не дано. Написано всі, хто не може. Там чітко написано, хто може участвувати в відеоконференції. І все. Більше нічого там не треба, не що зробити. Там чітко написано, хто може. І все. Більше нічого там не треба. Ухвала прийнята на основі чинного законодавства. І чітко написано, хто може. Пожалуйста, вивіките. Давайте это разберем. Будем уничтожать. Напишите изменение. Розпорядник посилався на постанову апеляційної палати антикорсуда, за яким обвинуваченим на чолі з міським головою Геннадієм Трухановим і адвокатом Вінчковським дозволили брати участь в судовому засіданні дистанційно з Приморського суду Одеси в режимі відеоконференцій. На думку адвоката Ігоря Кравченка, журналістів бути не повинно було в цьому судді в зв'язку з рекомендаціями Ради суддів через коронавірус. Проте прокурор Валентин Мусіяка переконаний, дії розпорядника та судової охорони суперечить вимогам закону. Журналісти мали право бути присутніми в залі Одеського суду, а подібних перешкод бути не повинно було. Нагадаємо, 28 лютого судді дозволили журналістам, присутнім при розгляді цієї справи, робити фото і відеозйомки, а також вести онлайн-трансляції засідання. Самі ж журналістки переконані, що їм завадили у відкритому судовому процесі вести журналістську діяльність, передбачену статтями Кримінально-процесуального кодексу. Проте ні розпорядник, не керівник судової охорони не змогли сказати, яку саме норму законодавства, на їхнє переконання, журналісти порушили. Представниці ЗМІ з цього інциденту написали заяву в поліцію та скаргу голові Одеського суду на дії розпорядника і керівника судової охорони. Розгляд справи Труханова по Краяну відклали до 6 квітня у зв'язку з карантином. Замість обіцяного, згідно з проектом благоустрою дитячого майданчика в літньому театрі, що розташовується в горсаду, зводять нові МАФи, а не так давно тут з'явилася кав'ярня і кіоск. Як написав на своїй сторінці Facebook засновник Асоціації архітекторів Одеси Микола Чепелев, поки йде відволікаючий момент з карантином і коронавірусом, орендатори вирішили розширити свою діяльність і пропонують розваги не тільки для дітей, а й для дорослих. Орендатори розуміють, що епідемії закінчуються, а дитячі майданчики потрібні завжди. Але вони не зупиняються на банальних рішеннях і пропонують вид ігор не тільки для дітей, а й для батьків. Гри в товарно-грошові відносини. Тому замість одного банального дитячого майданчика тут буде, схоже, 4, захищених від негоди дахом і стінами, зазначив архітектор. До слова, дівчинка, яка тут відпочиває з мамою, сама до нас підійшла і поскаржилась. Як кажуть, устами дитини глаголить істина. Ну, так, да, мені подобається, тому що тут різне було щось, ну, воно пропало. Чому-то. Тут раніше був такий батут, жираф, і він вдруг пропав куди-то. Я не знаю. Площадки здесь нужны, кафе здесь нужны, но просто все это сразу здесь не поместится.
Нагадаємо, у лютому 2020 року судді у справі літнього театру з 5-го апеляційного адмінсуду взяли самовідвід, тобто справу почнуть слухати з самого початку. Можливо, навіть, що її передадуть до іншого регіону. А депутат Ольга Квасницька впевнена, що суддя навмисно затягує розгляд її скарги з приводу бездіяльності директора ДАБІ Василя Буюклі, який відмовився провести позапланову перевірку робіт, що проводиться на території літнього театру. Мені не соромно ні за кожний крок чи кожне дійство, яке я робила по відношенню до цієї території. Тому що я завжди говорила, ми втратили вже душу Одеси, це нашу Аркадію. Зараз ми втрачаємо своє серце. Але мені зараз можуть опоненти сказати, що ну то там же ж нічого не будується. Вибачте, коли буде скасовані містобудівні умови та обмежені, коли буде скасований дозвіл на будівництво ТРЦ в літньому театрі, тоді я скажу, да, дійсно, ми з вами зробили все, ми пройшли цей шлях і вибороли своє право на публічний простір. Поки такого ми не бачимо. За її словами, перевірка не була проведена, запит не дали. Ані протокол, ані акт, ані припис, тому що нічого не проводилося. Якби була перевірка, то дозвіл на роботи було б скасовано, зазначила вона. У дворі кількох житлових будинків по вулиці Академіка Філатова руйнується дитячий майданчик. Департамент міського господарства і Малиновська районна адміністрація ніяких заходів не вживають. Колись ця площадка між будинками номер 35, 37 і 39 по вулиці Академіка Філатова була однією з кращих в місті. Будували її за індивідуальним проєктом. Загалом для чотирьох будинків у дворі – альтанки, гойдалки, драбинки, гірки, пісочниця, навіть камені з моря привезли, щоб скласти такий ось художній об'єкт благоустрою. Доріжки викладені плиткою. І довели майданчик до розвалу. Немає господаря, не буде і порядку. Плитки на доріжках розповзаються. Дві з трьох альтанок провалюються. Очевидно, поставили їх без необхідного фундаменту. Дощик пройшов, землю розмив і вся будова покосилася. Одна з гойдалок зламана, але поки ще не порубана на дрова якимись волоцюгами. Те, що раніше було пісочницею, заповнене будівельним сміттям. З цього мотлаху пасочки не зробиш. І так по всьому майданчику. Скільки грошей і зусиль коштувала ця краса. І тепер йдуть вони коту під хвіст. Що сказали б місцеві жителі? Легко здогадатися. Але погода видалася прохолодна і з дітьми ніхто не гуляв. Скаржилися на міський сайт звернень громадян. Поки ніякого толку. Та й чи буде, сумнівно. У нашій мерії пам'ятники архітектури руйнуються, а тут якась дитяча площадка. Де ж та партія, яка закликає довіряти ділам? В Одесі руйнується ще один будинок на вулиці Коблевській, але цим зараз мало кого здивуєш. Адже якщо міська влада нічого не робить, в плані збереження історичної спадщини міста саме так і відбувається. Це лише питання часу. Будинок за адресою Коблевська, 27, знаходиться біля нового ринку і цирку. Це досить прохідна зона, по якій не сховаєш недоліки. Дивлячись на будинок номер 27, неможливо не помітити колись красиві балкони з їх барвистою в'яззю град і нині зруйнованими підставами. Щілини на балконах стали відмінним будинком для птахів. Проте дошки, які в будь-який час можуть впасти на городян, оптимізму не вселяють. Ну, когда упало вот это вот здесь в 86-м году, ну, то больше никто ремонт не делал, не знаю. А вы не знаете, вы или соседи обращались куда-то? Когда-то обращались, а сейчас нет уже смысла, как бы нету. Не знаю, Жеки ничего не делал. А с той стороны фасад давно в таком состоянии, ну, именно карнизы, которые... Ну, я, насколько знаю, никогда их не делали. Вот сколько живу здесь, ну, всю жизнь живу, никогда их не делали. Не видел ни разу, чтобы какие-то леса выставляли или что-то еще. Фасадна частина будинку покрита тріщинами і з кожним днем осипається все більше і більше. На деяких ділянках вже почали сипатися цеглини. Цей будинок колись змусив звернути на себе увагу. Тоді одна частина будівлі просто-напросто звалилася. Але вже багато років мешканці будинку не бачать ніяких дій від комунальних служб. Значить, я живу тут з 2000 року. А вот на прошлой неделе в соседнем доме поменяли трубы. Вот, парадную мы ремонтировали сами внутри. В общем-то, практически ничего не делается. А по поводу карнизов обращались, но это на самом деле... Неоднократно. Неоднократно. И что, они отвечают? Нет бюджета. Не выделяется. Ну, какие-то такие вещи. То есть... Вот вам не страшно ходить под такими карнизами, балконами? Страшно. А кто должен за этим следить? Ваши... Ну, наверное же, городские власти есть. Также должны вот это вот убирать. Но если человек не любит свой город, то есть вот, это вот показывается чистота. Вы извините, но в таком свинарнике вот
Ну что можно сказать о тех людях, которые управляют городом и допускают такое вот. Довгі роки мешканці скаржилися на обвалення карнизів. Однак проблема вирішилася сама собою. Велика частина карнизів вже просто осипалася. Як кажуть мешканці, немає карниза, немає проблеми. І вже можна не боятися за свою безпеку. Скільки це ще триватиме? Скільки ще часу нинішня міська влада буде гробити це місто? Але, може, буде прийде час і все вирішиться, як з карнизами. Немає цієї міської влади, немає проблем. Таким побачили цей тиждень наші кореспонденти. Нам залишається побажати вам гарного настрою, оптимізму, тільки добрих новин. Всього найкращого і до нових зустрічей в ефірі.